Лада. Ви слухаєте програму «Відродження». Господи, ми маємо бути змії, змії, способні бистро втікнути, препятствия обійти. Но тут добавляє Господь перед лицом дикарського цього світа, недовченого, недоосвіченого, зачастую поняття не маючи, що таке права людини, не йдіть лоб у лоб, обійдіть препятствия. Тому що чиновник сьогодні нарушає твоє право, завтра він буде клястися, що не робив, але поламне твою роботу, твою долю, обійди. Но при тому, що будеш мати зміїну мудрость, Господь предупреждає, майте голубинну кротость. Будьте скромні, як голуби. Тому нам Господь і сьогодні у двох іпостасях предлагає нам бути. У мірі бути, як голуби, а у церкві бути, як ангели. Ми співаємо херувимську пісню, і кожен на херувимській пісні, коли ми кажемо, ми, котрі таїнство, і зображаємо себе херувимів, ангелів, тридцятую пісню співаємо Богу Алілуя, Алілуя, Алілуя. В церкві ми всі ангели. Бог дарує нам почувствувати себе в другої іпостасі. На вулицю вийдемо, там прийдеться бути нам зміями, обходящими препятствия, дикарство цього світа, бо ні з чим не можеш порівняти з тим, що твориться в цьому мірі. Но в місті з тим мати свій статус голуба. Голуб не злобивий, голуб не сердиться. І ми з вами не маємо сердитися ні на царів, ні на кесарів цього світа, ні на чиновників, котрі в грубейших формах нарушають наше право, щоб них требувати. Ви слухаєте передачу «Віра в Бога», православна християнська візантійська віра, яку принесли Кирил і Мефодій, прийнята русинами як Божий дар, як Божі таланти, які треба з любов'ю приумножити. Радіо Лада. Радіо Лада.